Наша позяка, слава, честь, поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і постійно.
серце моє, слово добре, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, язик мій тростина, книжника скоропися, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, вилилася благодать із уст Твоїх, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, тому благословив Тебе Бог повік. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і славе Божий, безсмертний Ти зболив Ти спасіння нашого ради, воплотися від святої Богородиці і пресної Марії, незмінно ставши чоловіком і розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав Ти, один святої Тройці, рівно славими з Отцем і святим, святим Духом, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Чуй, дочко, і поглянь, і прихили вухо Твоє. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з Тебе воссіяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує сущих у темряві. Веселися, й Ти, старче праведний, прийнявши обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Лицю Твоєму молитимусь, багатий народу. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з Тебе воссіяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує сущих у темряві. Веселіться, й Ти, старше праведний, прийнявши в обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. І явив Господь спасіння своє перед усіма народами. Спаси нас, Сину Божий, що в обіймах праведного Симона був несений, співаємо Тобі. Алілуя! Радуйся, благодатна
Богородице Діво, бо з Тебе воссіяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує сущих у темряві. Веселися, і ти старче праведний, прийнявши в обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Утробу діви чиста, щирі звон Твоїм, і руки Симеонові благословивши, як належало завчасно, і нині спас єси наш Христе Боже, але миром огорни серед вій громаду і укріпи людей, яких возлюбив єси, єдиний чоловіко любче. Час і на віки вічні. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Божій спасі моїм. Бо зглянувся на смирення раби своєї, ось повіднині облажать мене всі роди. Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Божій спасі моїм. Читання з послання до євреїв. Браття, не може бути сумніву, що нижчий благословляється вищим. І тут десятину беруть люди, що вмирають, а там той, який має свідоцтво, що живе. І так би мовити, навіть Леві, який тепер збирає десятини, дав був десятину через Авраама, бо він ще був у бедра свого прабатька, коли Мелхіседек вийшов йому назустріч.
якби, отже, досконалість була через левіцьке священство, під яким народ одержав закон, то яка була б іще потреба являтися іншому священникові по чину Мелхіседека, священникові, що не звався по чину Аарона? Бо як міняється священство, мусить конечно мінятися і закон. Бо той, про кого це говориться, був з іншого покоління, з якого ніхто не служив при жертовнику. Відомо було, що наш Господь походить від покоління Юди, про яке Мойсей нічого не згадав, як про священників. Це стає ще яснішим, коли на подобу Мелхіседека постає інший священник, який став ним не по закону тілесної заповіді, а силою життя нетлінного, бо він прийняв таке свідоцтво. Ти священник повіки по чину Мелхіседека. Алілуя, алілуя. Вона ж була
Це молитва над матір'ю, і це також благословення.
цьому маловідомому обряді маємо приклад того, як це свято Стрітня ще живе. Це є ще така жива подія, яка, можемо казати, повторяється у цьому чині очищення матері після народження дитини. Бо так, як я кажу, там майже все, що відбувається, відбувається на зразок тих подій в храмі Єрусалимському, коли Марія і Йосиф принесли дитятка Ісуса. А ще може важливіше, ми не повинні так скоро відкидати цей звичай з думкою, що це якось може жінки можуть це сприймати образливо, що ці молитви, цей обряд так говорить, що та мати не зрішила якось. Але ми повинні це сприймати справді, як це було у Старому Завіті, що це не засудження матері і ніяке засудження її новонародженої дитини, а радше це є визнання Святою Церквою святості цієї події. Бо це правда, що мама і тато беруть участь у божественному поділі створення нового людського життя. Але то є тоді, як ми знаємо, мати, яка носить ту дитину 9 місяців, і тоді родить її. І це є поява цієї дитини на появу у світі, коли вже та дитина народилася. Це є так само, чи навіть більше, участь у божественному ділі. І церква це визнає у цьому обряді благословення матері у 40-й день після народження. Визнає, що створення нового життя і народження дитини це є, як ми всі знаємо, це є причина до великої радості, але це є також участь у святій справі. Це є співдіяння із самим Богом, із Творцем всього людського роду. І тому це важливо це шанувати, і тому це важливо благословити, повітати мати з такої нагоди. І очевидно, це важливо, щоб завжди шанувати кожне нове новостворене людське життя. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава! Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за руки душі померлої сьогодні Божої Ярославе, і щоб проститися їй всяку пронічну добровільному і недобровільному, і щоб Господь Бог оселив душі її та праведні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за руку судних людей, що вчинили багато і милости, за тих, що поєднав на гостиню і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, Всяку нині, нині житейську, всяку.
і царя всіх ми прийняли. Що в його славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя. Господи, помилуй. За пресну часть далі, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, що з вірою, побожністю і страхом Божого потім до нього, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся. Святого Духа, Тройці єдинослушні і нероздільну. Вірю в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками. Світло від світла Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І був розп'ятий за нас у Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славами, що говорив через пророків. В єдину святу соборну апостольську церкву, ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Стаймо гідно, стаймо зі страхом, Богу поважні, що все так запрошення вони приносить. Милість миру жертву хвалі.
Боже наш, молимось Тобі, Боже наш. Господи, помилуй. Oh,
Господи. Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокус. Визволи нас від лукавого. Будь моє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчасно, і вічні. Амінь. Мерсі. І Духові Твоє. Вірю, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасником прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді, не на осудження, буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на стілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь появився нам. Мій Ісусе, я вірю, що Ти присутній у цих святих дарах. Люблю Тебе над усе, і моя душа тужить за Тобою. Не можу зараз Тебе прийняти в Євхаристії, тому хоча б духовно прийди до мого серця. Запрошую Тебе, підчиняю навстіж двері мого серця, згадаючи Твої слова. Ось стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Я весь єднаюся з Тобою, Ісусе, моє найвище добро і моя солодка любов. Торкнись мого серця і запали його, щоб воно завжди палало любов'ю до Тебе. Амінь. Тіло Христове прийму, спаса і Господа мого, серце смирене візьму, вічного Бога живого, серце смирене візьму, вічного Бога живого. Чашу спасення прийму, тіла і крові святої. Боже, ім'я призову, дателя житні благої. Боже, ім'я призову, дателя житні благої. Господа мого з небес, не перестану хвалити, серед покути і слез, Бога во вічніх молити. Серед покути Господи, молю Тебе, вислухай голосу мого, спасе, помилуй мене і хорони ім'я від злого. Спаси, помилуй мене і хорони ім'я від злого. Пливи світами пісне любові, найзвук
Бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, не роздійні тройці поклоняємось, вона бо спасла. Сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститись.
святих Твоїх божественних та смертних і животворних таїн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Розділи, прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, христових таїн, достойно подякуємо Господи. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Боже, те, що послав у світ єдинородного Сина Твого і Слово, що народилося від жінки, під законом народилося, щоб нас відкупити, і Духом Твоїм звістив старцю Симеону радісну новину приходу Його, об'явивши йому присутність Сина Твого, і нас на достойних рабів Твоїх та воскрес світом Твоїм, і прийми молитви наші, як Ти прийняв розповідання пророчиці Анни, Господнє благословене від нині до віку. Будь ім'я Господнє благословене від нині і до віку. Будь ім'я Господнє благословене від нині і до віку. Радуйся, благодатна Богородице Діво, з Тебе воссяло сонце правди, Христос Бог наш, що просвічує сущих у темряві. Веселися, і Ти, старше праведні, прийнявши в обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, світло правдивого світу, де кожного думання та приходить у світ, пошле своє благословення на свічки Отці, і освятить їх світлом благодаті своєї. Зволь, що достивий, що вдяг на ці свічки запалені вогнем витерим, проганяй ту вічну темряву, що так наші серця освітлені вогнем витерим, тобто світлістю Святого Духа, але милості по Духу всяких гріхів, щоб не очищені оком душі, змогли бачити все те, що тобі добровольне і потрібне на добровольне для нашого спасіння, і щоб нам перевніші темні біди цього світу сподобатися досягнути світло посечасне, проти спаси наш і ми тобі Слово віддаємо з безначальним Отцем і присвятим і добрим, що творим Твоїм Духом, і мій посечасне і вічні. Амінь.
Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, згоду спочинемо в імах правдого Сина Бога, спасіння нашого ради, молитвами прочистої своєї матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоустого, архієпископа Костянтинограда, і святого славного великого ученика Богоносця Чудотворця Юрія, і всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і чоловікові Бога. Дарує нам воскресіння.
Радуйся, благодатная Богородице Діво, бо з тебе воссіяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує сущих у темряві. Веселися, і ти старче праведний, прийнявши в обійми Возволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Утро буді печуться всіх Христом Твоїм, і роки Симеонові благословивши, як належало завчасно, і нині спасєсі нас, Христе Боже. Але миром огорни серед він громаду, укріпи людей, яких возлюбив єси, єдиний чоловік одну.